Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Як в області працюватимуть кластерні лікарні і ті, які не ввійшли в спроможну мережу? Художниця з Тернополя створила власний проєкт «Їхні очі дивляться в душу». Під час нього написала півсотні портретів військових. Двох засновників товариства «Просвіта» Степана Качалу та Володимира Лучаковського зобразили на конвертах та марках. На Тернопільщині сформували 5 надкластерних медзакладів, 7 кластерних і 13 загальних лікарень. Один із кластерних закладів – Заліщицька районна лікарня. Директор закладу Василь Оскоріп розповідає, одною з вимог до таких закладів є наявність реабілітаційного відділення. Щоб його відкрити, зараз проводять ремонт. Зокрема, збудували ліфт за приблизно 1,5 мільйона гривень та провели тендер на закупівлю нового обладнання для відділення. Вартість проєкту, який ми закупляємо, обладнання на 1 136 000. Думаю, що ми до кінця року його вже завеземо і повністю тоді вже з нового року відділення запрацює в повному обсязі. Жителька Чорткова Віра Заболотна – пацієнтка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Заліщицької лікарні. Операція на жовчний камінець жовчному, це холестектомію робили. Вчора мене прооперували, почуваю себе нормально. І сьогодні вже додому хочу їхати. Чоловіка 2 роки тому оперували на таку ж саму операцію франківську у приватній клініці, то я думала, що тут може трошечки гірше, але якщо порівняти, то тут краще. У Заліщицькій лікарні 200 ліжок, каже Василь Оскоріп. Медзаклад надає допомогу понад 120 тисячам людей. Які вимоги є у Міністерства охорони здоров'я, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. 28 видів медичної допомоги повинні надавати надкластерні лікарні. Кластерні лікарні в обов'язковому порядку повинні надавати 18 видів медичної допомоги. І загальні лікарні в обов'язковому порядку повинні надавати 6 видів медичної допомоги. Але крім того, вони можуть контрактуватися і на інші види додаткові. Як повідомила Ольга Ярмоленко, в області є 26 медзакладів, які не увійшли до спроможної мережі. Відтепер пацієнтів екстреної медичної допомоги у ці заклади не направляють. Наприклад, є Дедеркальська лікарня, яка не законтрактована в НСЗУ, вона утримується за кошти громади, але вона є поза мережею. Там тільки 10 ліжок, то екстрена медична допомога не може вести в найближчий заклад. Це заклад, який не має в своєму переліку особливостей надання медичної допомоги. Одним із таких є обласний центр реабілітації та розвитку дитини. Його директорка Інга Купей розповідає, амбулаторно надають допомогу дітям від народження до 18 років. У 2022 році уклали контракти з Національною службою здоров'я на 3 пакети послуг. Коли почалося це контрактування для нас в 2022 році, почався поділ медичних закладів на кластерні, надкластерні, і фактично ми не входили в жодну спроможну мережу, тому що ми будемо монозаклад, який надавав тільки реабілітаційні послуги. Національна служба здоров'я прийняла таке рішення, що коли заклад спроможний укласти хоча б 2 контракти з нею, відповідно він може функціонувати самостійно, як самостійна одиниця. Така форма нас повністю влаштовує в плані того, що нам є достатньо засобів для того, щоб оплатити роботу спеціалістів реабілітаційного центру, для того, щоб мати засоби для придбання якихось нового обладнання, проплатити курси, якісь навчання. Оксана Шеремет розповідає, пацієнтом цього закладу є її син Дмитро. Мого сина аутизм, дитячий аутизм. Тобто ми прийшли, тут йому було ще 4 рочки, тобто ми займаємося зараз йому 7 років, ми бачимо результати. Ми ходимо до психолога, фізичного терапевта, до ерготерапевта, зараз ходимо на масаж, також до логопеда. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Андрій Міць. Суспільне новини, Тернопіль. У Теребовлі відновили роботу годинника на міській ратуші. Перед початком повномасштабної війни він зламався, каже директор Теребовлянського туристичного інформаційного центру Микола Августович. Майже 2 роки з вежі Теребовлянської ратуші було чути лише звук повітряної тривоги. Тепер щогодини у місті чути бій курантів. –
людина з Львова, яка повинна була віддати цей годинник, вийшло так, що на початку повномасштабки він разом з своєю сім'єю вони виїхали повністю всі за границю, і лише зараз ми змогли вийти на нього. І ми з ним після деяких коротких таких перемовин ми все-таки домоглися до того, щоб вона повернула назад плату. Приїхала людина, яка повністю все встановила. А о 12-й годині щодня з годинникової вежі звучить український гімн. Відновити це навіть по прикметі добре, коли годинник іде само собою. То хай відновлюють, нічого проти немає. Добре, тому що знають, яка година, і вже зовсім по-інакшому чуть-чуть, а то сумно. Годинник розташований на вежі ратуші. Це одна з туристичних локацій міста. На вежі є оглядовий майданчик, з якого видно краєвиди Теребовлі. Перший годинник на ратуші з'явився тоді ж, коли й сама будівля. На початку 20-го століття, каже Микола Августович. Перші версії вежі, яка ще була збудована Австро-Угорською імперією, тут вже стояли годинники. Під час Першої світової всю вежу і другий поверх було знищено, її вже відбудували поляки. Сучасний годинник встановили тут на початку літа 2021 року. Його механізм комбінований, каже Микола Августович. Є металеве серце, яке підходить повністю до всіх обертів годинників, і є, скажімо так, електричний мозок, який підключений. Сам годинник, він автономний, він сам міняє години, він сам підключає собі підсвітку, коли йому потрібно. Годинник не працюватиме у разі відключення електроенергії. На його ремонт під час війни коштів не виділяли, каже Микола Августович. У 2021 році з міського бюджету на реконструкцію ратуші, в тому числі і встановлення годинника, витратили 3 мільйони гривень. Про це тоді повідомив Суспільному секретар Теребовлянської міської ради Володимир Довгань. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Слава Україні! Слава. Добрий день, мої дорогенькі хлопчики, мої воїни! Скажіть мені, будь ласка, чи хтось би захотів бути моєю сьогодні музою? Я хочу вас намалювати. Першим позувати художниці погодився Василь. Чоловік родом із Дніпра. Кажуть, що ви теж художник. Я так, малюю просто для... Ну, все одно, душею художник, правда? Художники, люди такі, знаєте, дуже чутливі. І от ви воїном стали, і скажіть, навіть поранило, як це вас так? Що мінувати позицію? І танкову обстрілку. Мене поранило ще одного побратима, але потім хлопці мене евакуювали, витягнули, на будівельні тачки вивезли. Спілкуючись із бійцем, художниця малює риси його обличчя. 15 хвилин і портрет готовий. Ого! Сподобалось вам? Клас. Зараз я ще полакую лаком. У мене переповнюють емоції. Супер. Клас. Перший раз, коли мені малюють. За півроку намалювала понад півсотні портретів бійців, які захищають Україну в лавах Збройних сил, розповідає Наталія Басараб. Я завжди знайомлюся з воїнами, коли їх малюю. І кожна людина по-своєму дуже цікава. То, що вони захищають нас, і то, що їм дуже тяжко, і то, що вони всі гинуть, багато гине і поранені. Просто отой біль, розумієте, що не можеш тримати тих емоцій. І мені стає легше, коли я їх малюю. І якщо вони хоч трошечки мають якоїсь радості, то я рада, бо вони раді. І мені це приємно, що я щось теж добре роблю для цих людей. Наступним художниця малюватиме портрет військовослужбовця із Перу, який приїхав захищати Україну і отримав поранення в бою. Добрий день, добрий день. Дуже рада. Перу, ми йому ранду. Дуже приємно. Сідайте, будь ласка. Грасіас. Дякую. Я буду вас малювати. Дякую. Ранду розмовляє іспанською, тому спілкувалися з допомогою перекладача. Я сюди Перу, ми йому Ранду. Я тим гуганю ока в Україні і стою рекуперандами на госпіталь. Чоловік розповів, він кадровий військовий, брав участь у кількох визвольних війнах і має бойовий досвід. Тому вирішив приїхати в Україну, щоб захищати її. Наталія показує бійцю його портрет. Oh,
Сподобалось. Я вражена, що людина з чужої далекої країни до нас приїхала і нас захищає. Знаєте, скільки це духу дає нам? І що нас люблять, що нам допомагають нашій перемозі. Це, звичайно, дуже дивно і поражає. Дякую. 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 Щасливо. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. У Тернополі погасили марки до 155-річчя товариства «Просвіта». На конверті розмістили двох представників тернопільської просвіти – Степана Качалу та Володимира Лучаковського. За словами директорки з розвитку мережі Тамари Оксюте, конверти та марки роздадуть серед просвітян. Наклад марки – 2 аркуші, 56 марок, в кожному аркуші – 28 марок. Член міської просвіти Михайло Тимошик розповів про дизайн конвертів. Була розроблена за проєктом власна марка макет, надрукований був конверт. В основі конверту ми так вирішили, що треба не просто брати там якісь загальні вигляди Тернополя або логотип просвіти, а більше взяти наших відомих людей, тернополян. Ці люди мають пряме відношення до Тернополя. Вони були одні там із засновників, з активних діячів просвіти. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Про замерзлих качок на тернопільському ставі написали у соцмережах зоозахисники. У групі «Захист тварин» у Тернополі просять підгодовувати птахів. Для цього підходять крупи, овочі та зернові, каже кандидатка біологічних наук Тернопільського педуніверситету Любов Шевчик. Коли зима, похолодання, загострюються хвороби. Серед них, перш за все, авітаміноз. І для того, щоб його подолати, обов'язково потрібно давати кукурудзу, обов'язково треба давати моркву, буряк і можна навіть давати зелені частини цибулі. Пшениця, овес, ячмінь, просо, сорго. При низьких температурах виникають виразки у кутикулі мускулистого шлунку і тварина від них гине. Тут теж обов'язково потрібно давати також кукурудзу, давати шматки порізані шматочки гарбуза і олію. Олія може бути соняшникова, а також, якщо є конопляна, просто змастити цю їжу, яку ви приносите птахам. Ні в якому разі не можна давати цвілий хліб. Можливо, хліб трошечки підсушений, можна дати знову ж таки тільки дрібно по різаний. 45 спортсменів та тренерів дитячо-юнацької школи з зимових видів спорту відзначили за здобутки у 2023 році. У номінації «Кращий спортсмен» відділення санного спорту кращим визнали Максима Панчука. Юнак за підсумками року потрапив до збірної команди України, яка вже в січні поїде на зимові юнацькі Олімпійські ігри. Мене сьогодні відзначили. Доволі приємно, але це немає такого прям вау. На фоні того, що ми працюємо, їздимо, тренуємось багато, це просто як приємний бонус. То, що ми будемо представляти Україну на Олімпійських іграх, це дуже приємно. Почуваю себе типу важливим, що в мене дуже важлива роль. Дуже приємно представляти Україну, ходити в цих куртках Україна, їздити в комбінезонах, де пише Україна. Дуже, дуже класне почуття. За цей рік учні дитячо-юнацької спортивної школи здобули 164 медалі. З них 48 золотих, каже директорка установи Світлана Крикончук. У нас попереду четверті зимові юнацькі Олімпійські ігри в Південній Кореї. І в нас дуже крутий здобуток, тому що ми вже маємо 4 учасника майбутніх Олімпійських ігор. І п'ятий ще завтра буде вирішено на президії санного спорту, чи він буде учасником, чи не буде. Це дуже крутий результат за історією школи, тому що в попередніх Олімпійських іграх були тільки випускники, не було учнів, а цього року з кожного відділення в нас є учень. Це дуже круто. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.